Друзі, вітаю! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні спілкуємось з Ростиславом Зайцем, асистентом програм Міжнародного інституту, Міжнародного республіканського інституту. Ростиславе, вітаю вас! Вітаю! Ростиславе, розкажіть, будь ласка, наскільки змінився формат роботи інституту у зв'язку з тим, що почалась війна? І ось, на, як я правильно зрозуміла, ваші тренінги, які ви проводили до цього, вони зараз трішки вже призупинені, так? Зафокусувались на іншому. Ну, вони не те, що призупинені, вони видозмінені. Міжнародний республіканський інститут працює в Україні з 1994 року і підтримує демократію, розвиває демократію, тому велика кількість була різних тренінгів за ці роки і працювали з різними категоріями людьми, і там от спочатку можна там про коронавірус. Ми переформатували в інший формат, там, в онлайн формат, який був більш зручний для тих людей, які відвідують наші тренінги там для молоді. І зараз з початком війни ми зрозуміли про те, що навчати політичній системі України, там адвокаційним кампаніям, це буде не дуже доречно. І так як в там Кропивницькому, де ми зараз знаходимося, велика кількість людей, переселенців з Харкова, Сум, Чернігова, Києва, Миколаєва, Херсона, там Донецьк, Луганська, більшість областей, які зараз є гарячими точками у нас в місті, і як ми їм можемо допомогти. І ми вирішили те, що це можуть бути тренінги з психологічної допомоги, тому що у багатьох людей зараз є там стійкі вибудовані ланцюжки між тим, що лунає тривога і буде бомбардування. Ті, хто пережили найгарячіші перші дні війни і змогли доїхати до нас, їм треба допомога. Потім перша медична допомога, тобто базові такі знання, які можуть просто врятувати і психологічне життя, і можуть, власне, врятувати загалом життя. Потім у нас є зараз тренінги по медіаграмотності, тому що величезна кількість фейків і величезна кількість дезінформації, і треба якось з цим впоратися. І ну, власне, інформації, ви знаєте про те, що і це є залог психологічного здоров'я. Тобто, 100%. В якості того, як ви будете споживати цю інформацію. Потім є тренінги по фейкам, як все-таки розпізнати фейки, як споживати інформацію. Потім безпека громад, як об'єднатися. От зараз дуже багато волонтерів, але деякі люди не знають, як допомогти. Вони хочуть допомогти, але як допомогти, до кого звернутися, що треба робити, як можна самим об'єднатися в волонтерське об'єднання і на чому ви зможете сфокусуватися. Тобто, такого роду у нас зараз навчання для людей. А хто проводить ці навчання? Тому що, в принципі, ну, фокус теми один, але дуже широкий спектр питань охоплює. Так, ми вирішили з Міжнародному республіканському інституті є дуже багатий пул тренерів і всеукраїнського рівня, і міжнародного рівня. Деяких ми підключаємо по скайпу. Слава Богу, у нас зараз є зв'язок, і ми можемо це робити. І є дуже круті регіональні спеціалісти, які знаходяться на містах і є у нас в Кропивницькому. Тому ми спрацюємо з місцевою поліцією, ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, які допомагають нам проводити тренінги по першій медичній допомоги. Співпрацюємо з кропивницькими медіа, які розказують, як правильно розкривати ці фейки. Тобто дуже величезна кількість спеціалістів, які є і на містах, і яких ми можемо долучати через інтернет. І наскільки я зрозуміла, що, в принципі, для Кіровоградської області і Кропивницького ця історія дещо нова, да? Незважаючи на те, що інститут вже працює дуже багато років, у нас такої кількості тренінгів раніше не було. Так, тренінгів зараз, по-перше, це перша серія тренінгів, яка розпочалася в Кропивницькому, до цього ми їх не проводили. І зараз дуже насичено, тому що у нас буквально там день є перерви, а в деякі дні там нон-стоп просто проводяться тренінги, тому що величезна кількість людей, яка зацікавилась в цьому. Тобто і волонтери, і просто люди, які там прийняли таку позицію, ми не хочемо заважати, але ми хочемо отримувати нові знання, і ми так на шляху до того, щоб бути волонтерами і активістами. Тобто ми зараз приглядаємося, нам це дуже подобається, але ми хочемо отримати нові знання для того, щоб вже більш компетентно виконувати роботу. Розкажіть трішки більше про тих міжнародних партнерів, які підтримують інститут, ці всі тренінги, і яка була їх мотивація це все зробити? Тому що це дуже швидко, наскільки я зрозуміла, переформатували існуючі програми. Так, нас підтримує агентство США з міжнародного розвитку, більш відомо або менш відомо, USAID. Дуже швидко це відбулося, буквально наприкінці першого тижня війни, тому що ми зрозуміли, що треба продовжувати роботу, є дуже великий попит, люди запитують, і навіть телефонували люди, випускники наших
прийдешніх програм і питали, чим ви зараз займаєтесь, як ви нам можете допомогти. От ми їдемо з Херсону зараз до Львова, ми там, пам'ятаємо, були тренінги. Скажіть там, чи можете ви допомогти з поселенням, чи є якась гуманітарна допомога, чи є у вас там можливість нових якісь більш вузьконаправлених навчань. І ми зрозуміли те, що попит дуже великий, треба переформатовуватися і йти в ногу з часом. Тому і наші донори, і ми, у нас було декілька скайп-сесій, на яких ми зрозуміли, що треба зараз по всій Україні, де зараз безпечно, тому що ми обираємо саме безпечні місця, де є бомбосховище, де є можливість під час сирен сховати людей і саме в цих бомбосховищах продовжувати навчання, а не просто сидіти. Тому зараз є ряд міст, в яких продовжується навчання. Розкажіть, будь ласка, хто може до вас приєднатися у якості слухача? Це лише переселенці-волонтери чи це будь-яка категорія громадян? Будь-яка категорія людей. Тобто зараз всі, хто хоче отримати знання з будь-якої сфери, на яку зараз є тренінги, можуть долучитися до нас. В Кропивницькому ми працюємо з тимчасовим волонтерським центром «Територія успіху». Можна звернутися до них на рецепцію, і вони зможуть підказати, коли саме, в який день буде, в який тренінг, які будуть тренери, які будуть гостьові спікери, і можна буде долучитися. Тобто можна просто прийти без попередніх записів, дізнатись, коли відбудеться? Так, раніше у нас тренінги відбувалися з попереднім записом, тому що ми намагаємося підтримувати зв'язок з усіма нашими випускниками будь-яких або маленьких, або великих програм, тому що у нас до війни були різні програми стажування. Тобто, якщо зацікавили тренінги, ви продовжуєте роботу як громадський активіст, ви можете долучитися до навчання в Польщі або до навчання в США. І всі наші навчання, вони безоплатні. Тобто все, що треба, це бажання прийти і бажання отримати нові знання. І розкажіть нашим глядачам, які нас зараз дивляться в інтернеті, де саме вас можна знайти, як звернутись. У нас є сайт Міжнародний республіканський інститут. Можна написати Міжнародний республіканський інститут в будь-якому браузері, яким ви користуєтеся, з телефону, з планшету, з комп'ютера. І там будуть усі контакти, можна буде нам зателефонувати або написати на пошту і отримати там більш вже вузькі відповіді на питання. Я вам дякую за цю роботу, за цю цінну інформацію. Нашим глядачам я нагадаю, що ми продовжуємо інформаційний марафон «Непереможний вітер». Залишайтесь з нами.